Безкоштовний одяг та засоби гігієни внутрішньо переміщеним особам роздають волонтери благодійного фонду «Свалявський рух опору» у хабі «Одяг по потребі». Ідея виникла не як би в мене самого. Я побачив у других містах, як працювали в Чернівцях, в Ужгороді бачив. Ну, була можливість запропонувати нашим волонтерам. Приміщення в мене було, яке пустувало. Аби отримати допомогу, переселенці повинні надати волонтерам довідку, яка підтвердить їх статус. Лише після цього вони зможуть взяти необхідний одяг. Приходять і обирають собі одяг, одіяла, подушки, рушники, постільну білизну, інколи є гігієна, дитячі іграшки, манежі, ну, різні такі засоби, які їм потрібні для життя. На тиждень переселенці можуть отримати 10 кілограмів речей. Ну, не менше не ставили обмеження, тому що взимку куртки бувають важкі, то візьме одну куртку, там дві курточки виходить, а в них родини не маленькі в декого, то ми встановили обмеження 10 кілограмів на тиждень. Пані Тетяна розповідає, що коли вона з родиною тільки приїхала на Закарпаття, то саме у цьому хабі змогла отримати речі першої необхідності, без яких важко обійтися в побуті. Постільне, одіяла, бо було дуже холодно, і у нас ще дитина 10 років. До речі, ми брали тут іграшки, пазли, обув дитині. Ну, такі речі, без яких тяжко обійтися. Жінки задоволені всім, що їм вдалося отримати, та дуже вдячні Закарпаттю за гостинність та допомогу. Велика подяка, що люди допомагають, дуже допомагають, і постільні дали. Одіяло, одіжду. Незалежно від сезону, отримати допомогу можна по вівторках і п'ятницях з 11 по 14. Допомогу переселенцям тут роздають вже 10 місяців.